Розгортаю сюрприз через 3, 2, 1. Я все вигадала. Сюрприз. Ну, сьогодні ми поговоримо про Portal 2. І цей бісовий шедевр. Valve змогли примножити все, що сподобалося гравцям у першій частині, створивши ще кращу гру. Portal 2 буквально є взірцем правильно зробленого сиквела. Не те, що перший Portal був поганим, він так само був хорошим, проте у другому нам показують більше історії як самого комплексу, так і персонажів, додають нові механіки, точніше пов'язують гру з рештою всесвіту Half-Life. Чи могла б гра бути зовсім іншою? Так, початково це мав бути не сиквел, а приквел, який розповідає про Aperture 80-х років. Ця гра мала би назву F-Stop. Основною механікою ставав фотоапарат замість порталів. Гравець міг фотографувати певні об'єкти, як то куб, зберігаючи їх в інвентар та таким чином переносити предмети. Також один з концепт-артів демонструє, що розробники планували налаштування камери, як то змінення діафрагми. Це було потрібно для виявлення додаткових елементів. До речі, саме на цьому базується лого Aperture, хоча це явно початково не було так задумано, але є цікавою деталлю. У плані сюжету, то як я вже казав, гра мала б відбуватися у 1980-х роках. Грали ми за Мел, пізніше вона стане натхненням для цілого сюжетного моду від фанатів з одноіменною назвою Portal Stories Mel. Так само ми були піддослідною, а антагоністом або ж супроводжуючим в іспитах виступав Кейв Джонсон, засновник лабораторії, замінюючи Гладес. Його історія трохи відрізняється від тієї, що ми бачимо у фінальній грі. Тут він так само смертельно хворіє, проте встигає перенести себе в комп'ютер, та по сюжету F-Stop мав здійснити повстання роботів у лабораторії, судити людей, працівників за різні злочини, наприклад, головну героїню за військові злочини. У кінці гри ми б мали знищити Кейва Джонсона, проте яким самим чином невідомо. Сам комплекс мав бути показаний гравцю куди детальніше. У концепт-артах можна побачити багато людиноподібних андроїдів, що працювали разом із людьми. Хтось у офісах, хтось так само проходив тести. Персонажів, окрім Мел та Кейва Джонсона, мав бути його помічник Грег, а також певне камео GLaDOS з ім'ям Бетті та схожою абревіатурою GLaDOS. В перекладі гіроскопічний засіб зняття відповідальності та дискова операційна система. Її функція була нагадувати гравцю, що Aperture не несе жодної відповідальності за отримані травми під час проходження тестів. Проте в 2008 році було прийнято рішення повністю перезавантажити розробку, і вся концепція була відкладена в далекий ящик. Наскільки відомо, то Valve поверталися до неї перед початком розробки Half-Life Alyx, розглядаючи, чи зможе вона перерости у флагманський VR-проєкт студії. Проте вибір пав у сторону нової Half-Life. У 2020 році з отриманням спільного доступу до вихідних кодів ігор Valve, як то сам Portal 2, Counter-Strike, Team Fortress 2, гравці знайшли багато елементів F-Stop та змогли відтворити фрагмент гри, використовуючи знайдений код. Елементи та з дозволу Valve опублікували ці матеріали. Саме їх ви бачили на екрані впродовж розповіді про цю гру. Як я згадував раніше, 2008 року розробку гри було повністю перезавантажено, і ось тут виникла проблема. Портал завершувався, коли головна героїня Чел виходила назовні. Яким чином вона мала знову опинитися в комплексі? Мабуть, десь тут з'явилася ідея випустити оновлення до першої гри, де розробники додавали маленьку деталь. Тепер ми чули, як нас затягує назад святковий почет. А також було створено комікс «Лабораторний щур», який розповідав про Ратмена. Також у ньому нам показували, що Чел опиняється в кріокамері, і Ратмен перемикає її до резервного живлення, проте без дати пробудження. Детальніше про це було в минулому відео про Portal. Головну героїню вони повернули, треба було повернути і персонажів, та й якимось чином дати гравцям більше того, що вони хочуть. Насправді концепція першої гри дозволяла множити це без жодних проблем, бо вони створили величезний комплекс з купою піддослідних осіб та текстових камер, а в грі ми бачили лише малу частину всього цього. І ось 2011 року Portal 2 виходить у світ, та як і перша частина отримує нагороду гра року і оцінки від критиків у районі 9-10 балів. Та що там казати, гра навіть через 15 років займає перше місце за рейтингом оцінок у Steam з 97,74% позитивних відгуків. І це цілком заслужений бал, навіть крізь роки. Як я вже зазначав на початку, Valve просто взяли і створили ідеальну другу частину, примноживши все, що сподобалось гравцям у першій.
При цьому суть гри і її корінь залишився незмінним. Ми все ще маємо чел, яка намагається втекти з комплексу, текстові кімнати, портальний пристрій, навіть вводять двох нових персонажів, окрім Гладос. В додаток до неї ми отримуємо Вітлі, модуль, подібний до тих, що ми бачили в першій частині, а також Кейва Джонсона, хоч лише як старі записи. Гра починається з того, що ми прокидаємося через незрозумілу кількість років, оскільки голос, який сповіщає про термін перебування в криокамері, зламався та повторює цифру 9 купу разів. Доброго ранку. Ви пробули в консервації? 9, 9, 9, 9, 9, Повідомлення. Спільнота варіює це число від 50 років до 50 тисяч років. Особисто я не вірю, що через 50 тисяч років від головної героїні і комплексу хоча б щось залишилося. Воно би все повністю розвалилося та зруйнувалося, а вся електроніка просто не змогла би пропрацювати настільки довго. Фактично нас будить Вітлі, модуль-доглядач, що має дивитися за людьми, які знаходяться в криокамерах, проте ми єдині живі з усіх цих осіб. Початково він слугував модулем пригнічення інтелекту для Гладос. Далі Вітлі відправляє нас шукати портальний пристрій десь у руїнах старих текстових камер. Пізніше, намагаючись увімкнути ліфт до поверхні, він вмикає Гладос назад. Розпочато увімкнення. Гаразд, без паніки, добре. Без паніки, я ще можу це зупинити. Тут пароль. Все нормально, я його просто зламаю. Без проблем. Ні, гаразд. В. Ні, стопами вже було. Лиш ручку. Увімкнення завершено. Так, гаразд, новий план. Поводься природно. Ми нічого такого не зробили. Привіт! О, це ти. Ти її знаєш? Давно не бачилися. Як твої справи? У мене було їх купа на тому світі. Ну, після того, як ти вбила мене. Що ти зробила? О, ні! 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 Трясся, ні! Добре, слухай. Ми обидві напотякали багато такого, про що ти пожалкуєш. Але думаю, ми зможемо відкинути наші суперечки. Задля науки. Ти монстр. І тепер вона стає ще злішою, чіпляючись за будь-що, щоб задіти головну героїню. Чудово. Ось результат досліду. Ти жахлива людина. Я серйозно, тут так і написано. Жахлива людина. Ми це навіть не досліджували. Комбінезон на тобі виглядає жалюгідно. Це не мої слова, це цитата з твого досьє. На інших людях він виглядає нормально. Але тут вчений занотував, що на тобі він виглядає жалюгідно. А втім, що може знати про моду старий бородатий інженер? Він, певно, ой, стривай, це жінка. Але що вона знає? Стривай, написано, що у неї науковий ступінь у моді з Франції. Мої вітання. Не щодо досліду. Більшість людей під час консервації надзвичайно худнуть. Я хотіла тебе привітати, бо якимось чином ти перемудрилась набрати декілька кілограм. Далі ми знову тікаємо з Вітлі, порушуючи виробництво нейротоксину та турелей, щоб знову повернутися до Гладос та провести заміну головного модуля. Урешті-решт, зробивши це, Вітлі сходить з розуму, перетворюючи Гладос на картоплину, а також просто б'ючи по ліфту з нами. У результаті ми падаємо в безодню. Ой-ой! О, привіт. То як? Ти в порядку? Бо я картоплина. О, чудово. Мій генератор повільних оплесків теж тут. Як пощастило. Ну, коли вже ми нікуди не поспішаємо, точніше, поспішаємо кудись і надто вже швидко рухаємось. Але оскільки інших справ ми не маємо, ось тобі кілька фактів. Він незвичайний бовдур. Він результат спільної роботи найліпших розумів покоління, яким потрібно було терміново створити найтупішого бовдура у світі. І ти щойно зробила його головою комплексу. Добре, він досі працює. Гей, на той випадок, якщо ця яма не бездонна, чи не могла б ти зняти один з чоботів довгого падіння та покласти мене туди? Тільки не забудь приземлитися на одну ногу.
Відтак потрапляємо на саме дно комплексу, просто до купи сміття, яке лежить собі без справи, не собі і байдикує. Тут ми знаходимо величезний люк, що запечатує вхід до старої частини комплексу. Проходячи трохи, потрапляємо в частину комплексу з 50-х років, коли Aperture тільки починала свій шлях у науці. Панове, вітаю в Aperture Science. Астронавти, герої війни, олімпійці, ви тут, бо нам потрібні найкращі. І це ви. Отже, хто готовий зайнятися наукою? Я готова. Ви всі вже познайомилися, доки їхали сюди у лімузині. Тож, тепер моя черга. Я Кейв Джонсон. Я тут головний. Нетерплячий голос, який ви чули, це красуня Керолайн. Моя помічниця. Не турбуйтесь, вона вже перевела ваш гонорар до обраного вами волонтерського фонду. Чи не так, Керолайн? Так, сер, містере Джонсон. На ній тримається весь заклад. Прекрасна, мов зоря. Вибачайте, хлопці, вона одружена з наукою. Кейв Джонсон розбагатів у 40-х роках на продажі для армії США з навісок для душу. Він купив соляну шахту в штаті Мічиган. Саме тут і розбудувався комплекс. І саме в ній ми зараз перебуваємо. Але чим далі ми подорожуємо цією частиною комплексу, тим гірше йдуть у нього справи. Якщо в 50-х іспити проходять кращі з кращих, то вже в 70-х після судових процесів про зникнення астронавтів у комплексі ми бачимо, що для них використовують безхатьків. Вітаю, друже. Я Кейв Джонсон, очільник Aperture Science. Можливо, ви знаєте нас як важливого учасника справи 68-го року щодо зниклих астронавтів. Та, можливо, ви користувалися одним з безлічі наших винаходів, тих, що дехто якимось чином вкрав у нас. Хай Блекмеза мій гаманець стане Сер, досліди. Так. Можливо, ви запитуєте себе, Кейв, а чи складні ці досліди? На що я взагалі тут підписався? Мені щось загрожує? Відповім на питання питанням. Хто хоче $60 готівкою? Можете також відпочити хвилин 20 у залі очікування. Там точно зручніше, ніж на парковій лаві, на якій ви спали, коли ми знайшли більшість з вас. Отже, вітаю в Aperture. Ви тут, бо нам потрібні найкращі. І це ви. Ні, самому смішно. Тільки вікна там не заляпайте. А краще просто йдіть уперед і нічого не чіпайте до початку дослідів. У 80-х і зовсім використовується персонал комплексу. Ласкаво прошу до центру розвитку. Відтоді, як ми зробили участь у дослідах обов'язковою для персоналу, якість від дослідних осіб неабияк зросла. Відтік кадрів, щоправда, також. Через це ми плануємо закрити досліди з людьми, але з дечим ще треба розібратись. Рахівники сказали, що ми не можемо витратити бодай $7 за місячне каміння. Вже мовчу за 7 мільйонів. Однаково придбав його. Розтерли на порох, зробили з нього гель. І знаєте що? Пил з місячного каміння – то смертельна отрута. Я отруївся. Однак виявилось, що це також чудовий провідник порталів. Тож тепер потрібно з'ясувати, чи здатні стрибки через портал якимось чином вивести місячну отруту з кровотоку. Якщо життя дає тобі лимони, роби лимонад. Тому я був би вдячний, якби ви порались з дослідами якнайшвидше. Керолайн, принеси ще знеболювального. До слова, у руїнах комплексу ми знаходимо і Гладос. Її схопив якийсь птах та поклав до себе в гніздо. Тепер вона подорожуватиме з нами, проштрикана портальним пристроєм. Тут, до речі, можна знайти і док корабля Бореаліс, того самого, який згадується в другому епізоді Half-Life. У наступній камері ми споглядаємо дивну картину. Щось сталося, поки мене не було. Зона досліджень просто попереду. Швидше подужаєш, швидше отримаєш $60. Стривай, хто? Керолайн, компенсаційні ваучери готові? Так, Так, сер, сер, містер містер Джонсон. Джонсон. Чому я щойно? Що це було? Що в біса тут відбулося? І вона просто вирубилася від перезавантаження, а також впізнає зображення на портреті. Гаразд. Здається, емоційним спалахам потрібно більше, ніж 1,6 вольта. Тепер ми знаємо, потрібно розслабитися. Ми ще з'ясуємо, що тут в біса відбувається, але спокійно. Ці люди на портреті, вони виглядають якось знайомо. Такі ситуації трапляються ще декілька разів.
Так, я тут подумав, життя дає тобі лимони? Не роби лимонад. Змусь життя забрати лимони назад. Розлютись! Мені не потрібні твої кляті лимони! Що мені з ними робити? Вимагай зустрічі з менеджером життя. Хай життя пошкодує про той день, коли йому спало на думку дати Кейву Джонсону лимони. Тобі хоч відомо, хто я? Я людина, що спалить твій дім лимонами. Я змушу своїх інженерів винайти вибухові лимони, які спалять твій дім. Так він говорить про те, що у всіх на думці. Суть така, якщо ми можемо зберігати музику на дисках, чом би не зберегти на них людський розум і особистість? Мої інженери зараз над цим працюють. Вивчення мозку, штучний інтелект. Ми мали зайнятися цим ще 30 років тому. Я скажу це і запишу, щоб усі по 100 разів на день це чули. Якщо я помру, перш ніж вам вдасться перемістити мене у комп'ютер, я хочу, щоб Керолайн посіла моє місце. Вона сперечатиметься, скаже, що не може. Вона у нас скромна, але змусьте її. Та хоч у мій комп'ютер запихніть її. Тобто Керолайн і є GLaDOS? Настав час розшифрувати цю абревіатуру. У перекладі вона означає генетична форма життя та дискова операційна система. У цій частині можна побачити певні перегукування з сюжетом F-Stop. Кейв Джонсон так само смертельно хворіє і так само прагне перенести свій мозок до комп'ютера. Проте тут не встигає, та замість цього це зроблять з Керолайн, його помічницею. Врешті-решт ми вибираємося зі старої частини комплексу та потрапляємо назад до Whitley Laboratories. Тут ми дізнаємося, що вона ось-ось вибухне через несправність реактора, на яку Вітлі забив. Через нашу відсутність він створив цю незрозумілу суміш турелей та зважених кубів. GLaDOS намагається вивести його з робочого стану парадоксом, але нагадую, Ти незвичайний бовтур. Ти спроєктований бовтур. парадокс вивів з ладу навіть цих кубів, схрещених турелями. Далі ми просто проходимо тестові кімнати, деякі з яких він змушує проходити по декілька разів. В якийсь момент він робить нам пастку. Що ж, оце та мить, коли він нас вбиває. Привіт, а ось і та мить, коли я вас збиваю. Мене тут осяйнуло. Стукав я собі сталевими плитами одна об одну та думав. Так це смертельно, але чогось не вистачає. Та додумав. Ні, не роби цього, стій, ти стоїш. Вмикайся. Куди ти пішла? Повернися, не тікай! Таким чином нам вдається втекти, попри численні намагання Вітлі нас вбити. По дорозі до нього ми знаходимо старі пошкоджені модулі. GLaDOS вигадує план з тим, як його знешкодити, з їхньою допомогою. Тож відбувається босфайт, у результаті якого нам вдається достатньо пошкодити Вітлі. Гра просить натиснути спеціальну кнопку, проте він її замінував, і ми ледь виживаємо. Але тут варто згадати слова Кейва Джонсона про місячну породу, як провідник для порталів, тому залишається лише стріляти. О, ні! Космос! Відпусти! Ми у космосі! Відпусти! Я досі під'єднаний! Я себе затягну і все виправлю! Я вже виправила, і ти не О, повернешся. ні! Зміна плану! Тримай мене сильніше! Хапай мене! Ох, яке щастя, ти в порядку. Знаєш, я отримала цінний урок, поки була Керолайн. Я вважала тебе своїм головним ворогом, в той час, як ти була моїм найкращим другом. Приплив емоцій, які я отримала в ту мить, коли рятувала тебе, дав мені ще один важливий урок. Тепер мені відомо, в якій частині мого мозку живе Керолайн. Керолайн видалено. Бувай, Керолайн. Знаєш, після видалення Керолайн я отримала ще один цінний урок. Найліпше рішення проблеми зазвичай найпростіше. І буду відвертою. Вбити тебе непросто.
Ти знаєш, як я жила до тебе? Я просто досліджувала. Ніхто не вбивав мене, чи запихував картоплю, чи задовбав птахам. Цілком непогане життя. А потім з'явилася ти. Небезпечна, німа, невіжена. І знаєш що? Ти перемогла? Просто йди. Було весело. Не повертайся. Знаєте, я не думаю, що зміг передати атмосферу гри цим описом. Саме вона і слова персонажів у потрібний момент задають нам певний настрій. Я люблю цю гру і вважаю її чудовою, та й не лише я. Нагадую, що гра попри понад 10 років із моменту виходу має найбільший рейтинг у Steam. Це просто ідеальне продовження для першої частини. Гравцям сподобалась GLaDOS? Тоді тепер ми маємо 3 різних супроводжуючих голоси, кожен зі своїм характером та настроєм. Причому розробникам вдалося розширити це, не зациклюючись на лише одній GLaDOS. Portal 2 дає нам ширший погляд на саму лабораторію, яка ще в минулій грі є неначе окремим персонажем. Тут буквально показують її роботу та устрій за межами випробувань, зображають її історію, всі абсурдні експерименти, як то перетворення крові на нафту, або ж вживлення людям ДНК богомолів, про чому дізнаємося із записів 50-х років. Як на мене, це буквально найкраща гра, створена Valve. Сподіваюся, колись вони повернуться до створення своїх неймовірних ігор, а не сидітимуть далі за підтримкою Dota чи Counter-Strike. Вони й досі це вміють, продемонструвавши це у Half-Life Alyx, що є однією з найкращих VR-ігор, хоча вийшла 6 років тому. Студія навіть з однієї механіки порталів створила найбільш високооцінену ігрову серію за весь час, а потенціал навіть для ігор по Aperture величезний, як можна зрозуміти з приквелу. Сподіваюся, колись вони повернуться до подібної ідеї. Точніше, вони вже створили з лабораторії певний сеттинг для своїх ігор, що орієнтовані на ознайомлення з новими технологіями. Загалом їх 3, 2 для VR та 1 для Steam Deck. Ці ігри не є прям канонічними, скоріше такі собі інші світи. Перша подібна гра вийшла 2016 року для VR. Це була The Lab, яка просто кидала гравця в різні маленькі світи, нічого цікавого. Проте використовувала лабораторію Aperture як сеттинг. Друга Aperture Hand Lab вийшла 2019 року, теж для VR. Тут вже Valve демонстрували захоплення рук в своєму VR-шоломі Valve Index. У грі ми просто виконуємо всілякі жестикуляції з різними модулями. Остання, третя гра Aperture Death Job, що вийшла 2022 року, на цей раз для Steam Deck. Проте в неї можна грати із геймпаду. Гра створена як посібник з керування пристроєм. Хоч вона найдовша з усіх інших, мені здається, що є цілком цікавою. Тож якщо маєте геймпад чи Steam Deck, рекомендую ознайомитись, до годинки часу на її проходження буде достатньо. Наостанок варто сказати про кооперативний режим, який вийшов разом із грою. Нам показують 2 роботів ще в кінці гри. Їх звуть Peabody та Atlas. Спочатку GLaDOS відправляє їх на вже знайомі нам тестові камери, але час від часу кидає в закинуті куточки комплексу, щоб ті завантажили потрібні їй дані з дисків. Зрештою, це все призводить до того, що завдяки цій інформації GLaDOS знаходить величезне кріосховище з тисячами людей. Загалом все це супроводжується характерними для GLaDOS фразами, а також дратуванням її в моменти, коли гравці починають взаємодіяти немов люди. Якщо точніше, просто грають в камінь-ножиці-папір, обіймаються чи щось подібне. Насправді, це хороший кооператив, який навіть цілком окремо можна сприймати від самої гри. Він відчувається добре, навіть на фоні сучасних ігор. Хоча відверто, зараз не так багато чого такого формату виходить. Студія Gaslight, мабуть, ледь не єдині, хто щось таке випускає в форматі AAA. Наприклад, їх ігри A Way Out або It Takes Two. Він такий великий, треба роздивитись. Якби ж я міг повернути усе як було, чесно хотів би. І не лише тому, що загублений у космосі. У космосі. Знаю, друже. Еге, ми обидва в космосі. Коротше. Якби я знову її зустрів, знаєш, що б Я сказав? в космосі. Я б сказав, пробач. Від щирого серця.
Пробач, що був егоїстом. І злим. І взагалі пробач. Кінець.